Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Я вітаю вас. Час новин у марафоні. Сьогодні 459-й день Великої війни. Журналісти «Фактів» та «Вікон» працюють для вас. Масовану нічну атаку на Україну з 54 дронів ворог міг здійснити заради вивідування наступних цілей для майбутніх ударів ракетами. Керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк повідомила, з ракетами у росіян скрутно. Вони намагаються їх економити. Натомість є інформація про поставки ворогові нової партії баражуючих боєприпасів. Не виключено, що саме дронами вони прокладають маршрути і визначають майбутні цілі ураження. Передусім, вишуковують українські системи протиповітряної оборони. Загалом цієї ночі повітряні сили зафіксували рекордну кількість дронів-камікадзе – 54. Їх запустили із Брянської області та Краснодарського краю. Повітряну тривогу довелось оголосити в Києві та області, на Житомирщині, Чернігівщині, Кіровоградщині, Миколаївщині, Херсонщині. Вона тривала майже 5 годин. Найпотужніше атакували Київ. Над ним знищили понад 40 дронів-камікадзе. Знову під російським вогнем опинився Нікопольський район Дніпропетровщини. Впродовж ночі з важкої артилерії ворог двічі бив по мирному райцентру. Снаряди окупантів потрощили 6 приватних будинків і господарські споруди, а ще газогін та електролінію. Ця атака минулася без постраждалих і загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації. А напередодні в день окупанти вдарили з реактивних систем залпового вогню по селу Шипувати Куп'янського району Харківської області. Загинула жінка, поранений чоловік. Під час обстрілу в суботу ввечері окупанти вбили жителя дворічної. Російська армія вдарила по подвір'ю біля його будинку. А у Фиголівці поранена жінка. Також ворог знову вбив по Циркунах. Це передмістя Харкова. Осколкові поранення дістала місцева жителька. Чергова російська атака дронами не спричинила нових пошкоджень в енергосистемі. Про це повідомила компанія «Укренерго». Також наявної генерації світла достатньо, аби покрити потреби споживачів. Фахівці наголошують, стан енергосистеми досі складний. Наразі тривають ремонтні роботи і подолання наслідків попередніх атак росіян по енергомережі. До прикладу, вчора, аби подолати вечірній пік споживання, українські енергетики звернулися по аварійний імпорт з Румунії. Регулярно допомагає нашій енергосистемі і Словаччина. Тож не варто забувати про ощадне споживання енергії, аби не спричиняти стрибків дефіциту, додають і наголошують енергетики. Запорізьку область разом з іншими підрозділами боронять нащадки козаків, які зібрались під прапором однієї бригади. Вони ретельно відстежують ворога з дронів аеророзвідників, а артилерія потім завдає по чужинцях нищівних ударів. Вояки твердять, уже зажили серед окупантів лихої слави. Ті нині, хоч і б'ють з гармат, усе ж більше віддають перевагу облаштуванню оборони. Дух у мене завжди був козацький, тому що я живу на козацькій землі, і предки мої козаки. Це командир козацького батальйону на псевдо «Богун». Нащадок лицарів Запорізької Січі боронить країну від 2014-го. Нині його відтинок фронту – мала батьківщина. Стримання ворога. Смузі відповідальності мого батальйону. Артилерія атрабатує АГСами наші позиції. Ну, поки вперед не йде. Козацька шабля лишилась у минулому. Зараз арта і дрони аеророзвідники. Зараз запустили наші очі. Зараз будемо спостерігати за ворогом, за їхніми діями. Роздивляючись у безкраїх полях на моніторах, скупчення ворога, комбати з побратимами, твердять, росіяни зазнають тут чималих втрат. У ворога великі регулярні втрати. Нічого. Ну, ми по радіоперехопленню чуємо і по евакуаційним їхнім засобам бачимо. Це вони бліндаж намагаються перекривати, це вогнева позиція вони робить. Намагаються. Вони тільки виходять, ми починаємо їх накривати. Після рясних дощів у запорізьких степах та окопах на нулі суцільна багнюка. Боєць на псевдобача каже, тут гучно щодня та впродовж дня. Та кожен день насипають, кожен день. Уточкам було. Кстати, тільки що бой був рядышком, ну, 20 назад. Гранатомет, РПГ. Та попри все, козаки, каже вояк на псевдошева, не нарікають. Принаймні, каже, тепло. Стріляють в основному крупнокаліберними артилерією, це 120-й танк працює, і ще у них. А так, в принципі, сніга ушли, морози ушли, зараз вже легше в цьому плані.
Хлопці твердять, ворог, попри обстріли та вилазки ДРГ, більше нині опікуються своєю обороною, адже боїться. Якщо вони усилюють свої позиції і окапуються, значить вони нас бояться. Якщо ставлять зуби дракона, значить бояться, значить є, що бояться. Андрій Почтів, Артем Дежанков, «Факти ICTV», «Єдині новини». Перші результати експертиз у справі судді Макарівського суду, який збив на смерть нацгвардійця Вадима Бондаренка, будуть готові за кілька днів. Уже найближчими днями стануть відомі дослідження на вмісту крові водія алкоголю чи наркотичних засобів. Про це фактом повідомив прокурор відділу Київської міської прокуратури Андрій Даньков. У прокуратурі визнають, що через опір судді здати тест одразу після ДТП у крові може виявитися значно менше вмісту алкоголю чи наркотика. Однак чекають результатів. Також закликають усіх очевидців аварії або ж свідків, які знають, що робив суддя напередодні ввечері, де був, чим займався, звертатися на гарячу лінію міської прокуратури і Державного бюро розслідувань. Також у прокуратурі пояснили, що саме тримання під вартою без альтернативи застави – належний запобіжний захід. Адже суддя не раз і сам ухвалював вироки у справах про кермування на підпитку. Він досвідчений юрист, крім того, має вплив і може перешкоджати слідству. Та поведінка підозрюваного, яка була безпосередньо в перші хвилини, перші години після вказаної дорожньо-транспортної пригоди, надають підставу вважати, що, по-перше, особа могла перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, знову ж таки, приймаючи до уваги статус судді, те, що є головою суду, також обізнаний про заходи, методи та специфіку проведення досудових розслідувань. Всім відомо, що вказані особи мають зв'язки і серед правоохоронних органів, і серед інших суддів. Враховуючи всі ці обставини у сукупності, саме на полягали на такому запобіжному заході. До речі, сьогодні на Черкащині попрощаються із Вадимом Бондаренком, який і нацгвардійцем, який і загинув через страшну аварію, яка трапилася в Києві в ніч на 26 травня. У Туреччині розпочався другий тур президентських виборів. Лідер Реджеп Ердоган намагається продовжити своє 20-річне перебування при владі ще на 5 років. Утім, у його опонента нині з'явився реальний шанс здобути владу. Кандидат від об'єднаних опозиційних сил Кемаль Кіличдароглу за рівнем підтримки впритул наблизився до чинного президента. У першому турі він набрав майже 45% голосів і лідирував у ключових містах у Стамбулі та в столиці Анкарі. У разі перемоги він обіцяє оновлення економіки, зближення із Заходом та світський шлях розвитку Туреччини. Чинному президентові Ердогану для перемоги в першому турі забракло всього 0,5% голосів. Очікується, що в другому турі виборів візьмуть участь приблизно 61 мільйон виборців. Спеціальний інвестиційний фонд для України заснувала Данія. Сума – 1 мільярд данських крон, що в перерахунку становить приблизно 133 мільйони доларів. Про це оголосили під час Українського інвестиційного форуму, що відбувся в Копенгагені. Фонд фінансуватиме проекти в нашій країні із залученням найвдаліших данських технологій та інновацій. Він буде доступний і для державного, і для приватного секторів. Пілотними стануть два проекти в галузі сільського господарства та агропереробки. Зокрема, кредити отримують постраждалі від війни компанії Українського Півдня. 25 мільйонів євро – компанія «Нібулон», 15 мільйонів – «Агрофьюжн». Також гроші в кредит дадуть фірмам, розташованим біля лінії фронту поблизу Миколаєва. Там будуть відновлювати зруйновані виробничі потужності, закупляючи обладнання у данських експортерів. Сьогодні Київ відзначає свій день народження. І хоч Путін отруїв цьогорічне свято, закидавши столицю вночі 4 десятками шахідів, незламне місто, як завжди, вистояло і витримало. А його незламні жителі сьогодні вранці відкривали крамниці, кав'ярні, комунальники поливали вулиці водою, а рятувальники розчищали руйнування в Голосіївському, Солом'янському, Печерському та Оболонському районах, які постраждали від нічної атаки. Кияни спочатку повномасштабного вторгнення стали єдиним кулаком. Хтось боронив столицю зі зброєю, хтось готував їжу для військових та цивільних, хтось розвозив гуманітарку чи здавав кров пораненим. День Києва – це день киян. Незламним киянам, якими захоплюється цілий світ. Репортаж Христини Гавриш. Гул сирен, спорожнілі вулиці, розстріляні автомобілі. Київ на початку повномасштабного вторгнення нагадував зону відчуження.
Люди пішки на машинах рухаються в сторону Житомира, як в якомусь фільмі про зомбі-апокаліпсис. Михайло вранці 24-го схопив підготовлений наплічник і попрямував до військкомату, щоб обороняти рідне місто. Морально готувався там за місяці до цього, тому це не було несподіванкою. Нині, маючи чималий бойовий досвід та пройшовши пекло війни у найгарячіших точках, він іронічно згадує, яким воякою був у перші дні. Всі були якась махновська банда в спорткостюмах, в якихось джинсах. Вчились на ходу, тобто хто що вмів, той комусь щось розказував. Там я вмів трохи надавати першу допомогу, я розказував хлопцям. Хтось там подивився в інтернеті, як користуватися енлавом, розказував. Але навіть не уявляє, що міг вчинити інакше. У кожного свій внутрішній якийсь моральний компас, який каже йому, що треба робити в тій чи іншій ситуації. Я пішов в військкомат, мені видали автомат, і це найкраще, що я міг зробити. Це кафе у центрі Києва відчинилося на третій день Великої війни, аби робити те, що вони вміють найкраще для перемоги. Тут ми пакували їжу. Продукти збирали з ресторанів та складів своїх знайомих з усього міста. Люди, які виїхали з міста, які займалися продуктами харчування, казали, яким чином ми можемо відкрити їхній склад для того, щоб отримати продукти. Готували спершу тут, а згодом свої кухні відкрили ще кілька десятків ресторанів. Їжу розвозили у лікарні, госпіталі та військовим. Їли абсолютно все, і благородні сири, і формували запит, що можна нам гречку з куркою без якихось таких вишуканих продуктів. Олександр згадує, ледь не все місто було як один кулак. Пропонував допомогу бізнес, кияни розвозили їжу навіть на дорогих іномарках. Якщо це був Ягуар, значить курка їхала на Ягуарі. Сцена Київського театру нагадує волонтерський штаб. Так виглядали і квартири акторів та режисерки вистави у перші місяці Великої війни. У виставі вони живуть своє ж волонтерське життя. І довго ще сидіти? Та хто його знає? Поки не покличуть. Саме так перші три дні після вторгнення режисерка вистави провела у військовому госпіталі, пропонуючи свою допомогу. Ми сиділи і чекали, що нас можуть покликати. Але нас не покликали, на щастя. Тож Олександра почала готувати їжу, розвозити гуманітарку пенсіонерам та військовим. Каже, страшно було нічого не робити. У мене не було навіть думки покинути Київ, тому що це моє рідне місто. Я собі не уявляю, щоб я поїхала, хтось його тут замість мене захищав. Це чоловік Олександри, теж актор і оперний співак, пішов захищати рідне місто зі зброєю. Одну ніч ми переночували в метро. Чоловік мене зненавидів за цю ніч, тому що я його дуже попросила, будь ласка, давайте підеш в військкомат на наступний ранок. Ми переночували в метро, вийшли звідти. Ну і так, він в військкомат, я пішла пробувати здавати кров. У мене не вийшло, бо була величезна черга. Кому ще треба допомога? От, подождіть. Це працівниця Київзеленбуду Катерина не може стримати сліз після теракту у центрі Києва. Тут дітки могли бути. Та разом з колегами відразу кидається стирати сліди російського терору. Нині зустрічаємо її у тому ж парку. Каже, після того випадку здригається досі від усього. Навіть та буквально машина їде тут, да, і на поліцейському лежачому грузова якась бахкає, і ти зразу так, що це? Катерина висаджує квіти, як робила це майже увесь час спочатку Великої війни. Бо це була її відповідь ворогу. Люди є такі, що це говорять, воно не потрібно, тому що є війна, люди помирають, є дома рушаться. Більшість всім людям подобається. Навіть у темряві кияни знаходили світло. Блекаути не зламали їх, а навпаки об'єднали. Вони вечеряли при свічках і створювали пункти незламності біля будинків. Не дозволяли Путіну залякати себе. Слава Україні! Росія не припиняє спроб знищити Київ, який не скорився і нині, пускаючи ракети та шахеди на столицю ледь не щодня. Людям досі доводиться прокидатися від вибухів та ночувати у підвалах чи метро, як цієї ночі. Та щоразу після атаки безсонних ночей столиця оживає. Кияни дякують ППО, який нині по зубах навіть російські кинджали, сміються з ворога, п'ють ранковий лате та йдуть на роботу. Це точно дуже міцні духом люди. Це люди, які вміють усміхатись, які вміють організувати,
які дуже сильні. Ну, ми такі, знаєте, трохи сноби все ж таки. Хтось дорікає Києву, що він вже забуває про війну. Та Київ просто навчився жити у війні, переконані наші герої. Своєю незламністю українська столиця надихає увесь світ і точно дратує Путіна. Я думаю, що ворогу не дуже подобається бачити Київ, який усміхається. Тож це теж певна боротьба. Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Єдині новини. Ну що ж, дорогий Київ, дорогі кияни, посміхаємося і живемо. Наш наступний випуск за 15 хвилин. Марафон «Єдині новини» триває.